Турнір розпочався ще 9 вересня, коли всі команди зібрались у Луганську, відбулось контрольне зважування спортсменів. Наступного дня пройшли відбіркові бої, а 11 вересня – матч за третє місце і довгоочікуваний фінал. Поєдинки велися за системою «стінка на стінку». Тобто всі члени команд мали можливість провести по 2 бої в своїй ваговій категорії. Така система внесла інтригу і елемент непередбачуваності, адже загальнокомандний результат залежав практично від кожного поєдинку. Головний організатор турніру Михайло Шлеймов Мович вважає, що все, що було задумано, вийшло, і всі очікування справдились. Саме головне, що коли відбуваються лічні бої, боксери від боксирували уходять, а тут вся команда стоїть, це єдинення, це ребята почувствують підтримку. Мені здається, це вийшло. Михайло Шлеймович-молодший не лише виграв свій бій і тим самим підвищив шанс луганчан на перемогу, а й став переможцем у номінації «Найвидовищний поєдинок». Хлопець розпочав своє спортивне життя з тенісу, але потім перейшов у бокс. І за досить швидкий час зумів показати свій потенціал і подарував надію тренерам у його успішне боксерське майбутнє. Тренується до нестями, хоча вважає, що це не головна складова успіху. Доволен, да. Більше бойов, більше самовірності. Коли поїду на якусь Україну, там є боксери, буде більше самовірності, можу боксувати більше, одержувати. Так це як тренування, це не бой. Сам турнір проходив під егідою народного депутата України Олександра Єфремова. На жаль, справи завадили йому взяти участь у церемонії нагородження переможців. Утім, те, що не зміг депутат Ради Верховної, провів депутат Ради обласної. Від імені керівництва області боксерів привітав Родіон Мірошник. Особливий наголос, звичайно, для земляків. Я дуже горд за свій край, за свій город, і, звісно, за вас, ребята, які доказали, що в Луганську є сильні спортсмени і у спортивного Луганська велике майбутнє. Луганська школа бокса має свої великі традиції, і вона, в чому-то, собственно, завжди... Боксери цієї луганської школи завжди составляли достойну конкуренцію на чемпіонатах України, і я їздив із збірною країни, і... Могу только, собственно, отозваться очень хорошо о ребятах из Луганской области. Зрештою, саме луганські боксери виграли цей турнір. Срібло повезли боксери у Євпаторію, а бронза поїхала до далекого Хмельницького. Гостем турніру був срібний призер чемпіонату світу з боксу, бронзовий призер Олімпіади 2008 у Пекіні В'ячеслав Ласков. Він і нагороджував призерів, і переможців змагань. Організатори обіцяють зробити цей турнір традиційним. Марина Карлова, Олексій Мовсисян, «Події спорт».